міста Івано-Франківської області. Всі краяни сприймають, напевно, що цю присягу як контракт ваших сердець, вашої совісті з очікуванням наших людей на зміни до кращого. Єдине прохання від громади Івано-Франківської області, міста Івано-Франківська, оправдати довіру, яка покладена на вас, і щоб через рік часу, коли буде мінімальні звіти про пророблену вашу роботу, були тільки позитивні емоції, позитивні результати і шана і подяка краян вам за вашу роботу, за ваші недоспані ночі, за те, що ви зробили для нашої неньки України. Вам дякуємо наперед, надіємося на плідну співпрацю і нехай ваші патрулювання, ваша щоденна робота буде спокійною, ефективною і дасть результат для наших сімей, для наших родин, для наших маленьких дітей. Вам успіхів, всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! До слова запрошується Івано-Франківський міський голова Марцінків Руслан Романович. Христос народився і слава Україні! Героям слава! Хочу привітати всіх. Дійсно, це дуже знакова подія для нашого міста. І я вірю в те, що все вдасться, бо наше місто заслуговує на нову поліцію. І ми вже декілька місяців очікуємо на те, що в нашому чудовому місті буде наведений порядок з хаотичним паркуванням, з тим, що з кожним місяцем, на жаль, все збільшується кількість злочинів в Івано-Франківську. Тому я вірю в те, що саме ваша робота і тих 19 екіпажів, які будуть працювати в Івано-Франківську, забезпечить спокій і безпеку франківчан. У нас унікальні люди, у нас унікальні франківці. Вони одні з перших поїхали на Революцію Гідності і підтримували хлопців. Одні з перших підтримали і підтримують до сьогоднішнього часу учасників бойових дій з війни з Москвою. Я вірю в те, що тут, в глибокому тилу, ми разом, тому що ви маєте в моїй особі, в особі міської ради, міського виконавчого комітету, партнерів. Ми будемо разом робити так, щоб цей порядок на вулиці Франківська прийшов. Я вірю в це, я вірю в те, що нам все вдасться. Знаю про вашу роботу, бо мій помічник, коли я працював народним депутатом України, Богдан Пацкань, зараз працює в Київській поліції. І знаю, які трудності будуть у вашій роботі, особливо перший місяць, півтора. Але я вірю в те, що ми це випробування пройдемо гідно. І ті зміни, які нарешті мають відбутися в нашій країні, вони обов'язково відбудуться. З вірою в наше місто, з вірою в нашу українську незалежну державу, з вірою в те, що ми переможемо обов'язково у цій страшній війні, я вас вітаю. Це дійсно знакова подія. Давайте разом покажемо всім, що можна зробити те, що не вдавалося попередникам, і те, що не вдавалося минулому. Я в це вірю. З Богом! Слава Україні! Героям слава! Серед працівників патрульної поліції міста Івано-Франківська, які щойно присягнули на вірність українському народові, є ті, хто проявив мужність і героїзм під час участі в антитерористичній операції у східних областях України. Прошу вас вийти зі строю! Серед них солдат Ірина Олексіївна, яка на рівні з чоловіками несла службу з охорони громадського порядку в зоні проведення АТО в складі зведеного загону міста Івано-Франківська. До слова запрошується начальник департаменту патрульної поліції України Євген Жуков. Шановні громадяни міста Івано-Франківська, я вас вітаю з цією подією, яку всі так довго очікували.
Я дуже радий, що на моїй батьківщині, так, є, так як я є коломиянин, ми запускаємо нову патрульну поліцію. Прошу зауважити, що серед цих працівників, 208 працівників патрульної поліції, 56 з них – це дівчата. Це 30% управління патрульної поліції міста Івано-Франківська будуть служити дівчата. Це такі самі громадяни, як і ви, але які пішли і вибрали цей шлях, цей тяжкий шлях, захищати вас і служити вам, служити громаді міста Івано-Франківська. Серед цих співробітників є 24 чоловіки і одна дівчина, які ризикували своїм життям, захищали нашу батьківщину в зоні проведення антитерористичної операції. Прошу поаплодувати їм і дякую вам, дякую за те, що ви захищали нас на нашій землі. Дякую, низьке вам уклін. Учасники бойових дій, стати в стрій. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні привітати нових патрульних поліцейських прийшли найменші їхні прихильники та майбутня зміна. Вихованці дошкільного закладу Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. Урочиста церемонія складання присяги на вірність українському народові закінчена. Зараз запрошуємо усіх поліцейських та шановних гостей до спільної фотографії. Панове журналісти, прошу вас по лівій стороні, зараз буде загальна фотографія. Командири рот, до мене.